Тсіхно Никола, працівник Укрзалізниці та активіст Української соціалістичної ліги. Дякую нашим товаришам з Міжнародної соціалістичної ліги за допомогу та підтримку мене під час мого вимушеного перебування поза межами рідного міста через російську агресію. Впевнений в перемозі соціалістичного та профспілкового руху. Хай живе Українська соціалістична ліга та Міжнародна соціалістична ліга. Разом до перемоги!